І от, власне, у Києві запровадили жорсткий карантин. Він почне діяти у ніч проти суботи. Про це повідомив столичний міський голова Віталій Кличко. За його словами, обмеження триватимуть 3 тижні до 9 квітня. Що і як працюватиме та які ще міста впровадять локдаун, знає Олександр Васильченко. Київ, а відсьогодні і Львів закривають на суворий карантин. Жорсткі обмеження у столиці запроваджують із 20 березня. Таке рішення сьогодні ухвалила комісія з надзвичайних ситуацій міста. Уже від суботи у Києві повністю будуть зачинені заклади культури – це кіно, театри, музеї та концертні зали. Укотре на замку і торговельно-розважальні центри. Виняток – продуктові магазини, аптеки, зоокрамниці, відділи побутової хімії та особистої гігієни. Обмежує київська влада і відвідини церкви та інших релігійних установ. На час локдауну доведеться перенести і проведення масових заходів – спортивних, культурних, рекламних та інших. А змагання, в тому числі і міжнародні, знову проводитимуть без глядачів. Ці обмеження ми запроваджуємо на 3 тижні до 9 квітня включно. Я закликаю всіх поставитись свідомо та відповідально до ситуації та дотримання обмежень, які будуть запроваджені. Нам потрібно виграти час і зробити все, щоб не сталося колапсу медичної системи, щоб не наражати на безпеку життя людей. Остаточно душити малий і середній бізнес локдауном у столиці не стали. Кафе, ресторани, ядки працюватимуть тільки на винос. АЗС із дотриманням суворих обмежень і без роботи фудкортів. Перукарні і салони краси не зачинятимуть, але потрапити туди можна буде винятково за попереднім записом. Це стосується і фітнес-клубів та спортивних залів. Усі бюджетні підприємства і організації переводять на дистанційну роботу. Така ж вимога і до приватного бізнесу, окрім підприємств критичної структури. Громадський транспорт працюватиме без змін. Залишається масковий режим, а заповненість місць має становити 50%. Весняні канікули для школярів не продовжать, але навчатися знову доведеться дистанційно. Без змін працюватимуть лише дитячі садочки, принаймні поки що. Олександр Васильченко, новини телеканал Інтер.